У закарпатській поліцейській родині – поповнення. Ще 26 молодих патрульних, з яких 9 відважних дівчат, прийняли присягу на вірність. Вони готові захищати і чужих, і найрідніших. Молода полісменка Марина, наприклад, хоче, аби її діти спали спокійно. В першу чергу заради своїх дітей пішла на цю роботу, щоб змінити трохи наше суспільство. Заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей я пішла в поліцію. Керівник головного управління Нацполіції в Закарпатській області Роман Стефанишин нагородив відданих своїй роботі патрульних за порятунок людей у пожежі, котра трапилась нещодавно в Ужгороді. А начальник управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева Юрій Марцинишин відзначив за сумлінне навчання та зразкову поведінку кращих з кращих серед нових патрульних. Я дуже з ними сильно пишаюся, тому що, поспілкувавшись з ними, видно, що це люди, які на сьогоднішній день склали присягу, це вони прийшли не на етапі або ейфорії, яка була 2 роки назад, коли всі вступали в лави патрульної поліції. Це якраз безпосередньо ті люди, вже, скажімо так, дійсно справжні патріоти, або які визначили для себе свою майбутню долю бути новим поліцейським нашої держави. Свято не обмежилось тільки урочистостями. Для того, щоб бути прийнятим у лави полісменів краю, новачки мали зробити 10 віджимань від підлоги у бронежилеті. Така традиція радше як символ безпеки, надійності та захисту життя, яка символізує всі ті перепони, котрі виникнуть на шляху поліцейського, до яких деякі з них готувались аж 2 роки. Коли появилася нова поліція, я хотіла і стремилася, 2 роки, можна так сказати, до цього. Найважче дивитись на присягу мамам, адже в ці моменти вони розуміють, що їхні діти відтепер щодня наражають себе на небезпеку. Проте, незважаючи на переживання, свій верх бере гордість. Я десь розумію, що ця молодь, яка прагне до цієї професії, вона хоче щось змінити у нашій країні. Я дуже надіюся, що їм це вдасться, тому що це їхнє майбутнє. Я думаю, що вони зможуть це зробити, тому що молодь сьогоднішня трошечки інша, ніж наше покоління. І я думаю, що їм все вдасться. Зі 180 охочих, які подавали заявки, з червня пройшло тільки 26. Проте для тих, хто ще хоче приєднатись до патрульної команди, набір до лав поліції триває.